Ютубі, і ми розпочинаємо. І ми раді всіх сьогодні вітати. У нас сьогодні чудова зустріч. З нами сьогодні впорядники та впорядниці Пласту. І говорити ми сьогодні будемо про те, як допомагати дітям в ці складні часи. Зустріч з нами проводять терапевти та терапевтки Інституту травми Сполучені Штати Америки. І я думаю, ми можемо розпочинати. Я хотіла запросити до слова ще представницю чи представника від Пласту. Я думаю, у вас є теж якісь побажання, що ви хотіли сьогодні з нами проговорити або сказати нам. Так, але спершу мені треба перекласти. Дякую. So Anna just welcomes everyone to this session. We welcome our today's viewers and visitors who are the leaders from the Plast organization, Scout organization from Ukraine. And Anna also said that the session is being led and taught by experts from the Trauma Resource Institute, the United States. So they will have a word to their representatives right now, and then we can move on to the teaching part, the fun part. Okay. Fine. Яна. Так, усім вітання. Я, власне, хотіла би слово передати Дмитру. Він скаже, з якою метою це все сьогодні ми зорганізували, і який в кінцевому результат, власне, хочемо отримати. Тому прошу, Дмитре. Всім привіт, слава Україні, СКОП, готуйсь. І я радий дуже бачити впорядників тут. Загалом розкажу коротко про ідею самих вебінарів, чому ми вирішили запускати. І далі ми перейдемо вже до самих вебінарів. Загалом ми, якщо ви знаєте, в криві Пласту і старшині вже більше року діє така команда, яка називається команда проекту компетентностей, проект компетентностей, який має на меті оновити і удосконалити Пласту виховну програму, яку ми викладаємо для наших дітей. І коли ми вирішили продовжувати нашу роботу в воєнний час, ми поставили собі питання, який це має бути Пласт зараз, який це має бути Пласт поствоєнний. Тобто, що ми маємо навчити дітей і чого ми маємо їх показати і що вони мають вміти. І для того, щоб ми могли далі працювати над цим, ми поставили собі питання, а які проблеми зараз є. І впорядники, з якими ми мали зустріч, саме краєві булави, вони сказали, що найбільш ключова проблема – це є самі впорядники, це їхня мотивація, це їхнє вміння працювати, це є їхні внутрішні ресурси. І саме тому ми вирішили спільно з Янаном дали таку ідею, що можна проводити тренінги спільно з Інститутом травми США, оскільки вона з ними працювала. І ми вирішили спільно з Яною та інститутом запустити таку серію вебінарів, на якій кожен впорядниця, які виявили бажання, зможуть отримати необхідні знання, які допоможуть їм далі працювати, для того, щоб, відповідно, краще працювати з дітьми і давати їм те, що їм зараз необхідно. А саме якусь соціалізацію, саме сходини і саме почуття цього миру та безпеки, яка є дуже важлива. Тому я насамперед хочу дякувати Яні за те, що вона ініціювалась допомогти, і дякую інституту за те, що ви погодились з нами співпрацювати. I just typed in chat some basic points of what Dmitro was saying. And he was saying mostly that this webinar is aimed at improving competencies for Plast leaders for the wartime and the post-war time, because the biggest issue that they faced in this time is the problem with the emotional probably state of trainers and teachers of Plast themselves. And they also need to learn how they work with the kids given this difficult conditions of where we're living right now, and of the conditions that we will be living in after the war ends. So they are very happy and grateful for this opportunity that Jana and the
Trauma Resource Institute and EAD camp put together so that they could be here today and learn what you can offer. Thank you, Natalia. So is this time for us to go now, or is there more? I guess so. Яна, Аня, ми можемо зараз переходити до, власне, навчальної частини вебінару. Так, я думаю, що так, трішечки ще до нас будуть доєднуватися в процесі, але ми вже розпочинаємо, тому так, вам слово. Дякую. Добре, дякую. Yeah, we can go ahead. Okay. And first of all, I want to welcome all the leaders, and we are so grateful that they're here with us today, and we hope that they will be able to integrate what it is that we have to share with them in the work that they're doing for the children, but also to help themselves. Ілен вітає всіх, хто сьогодні з нами, виховників, виховниць, упорядників, упорядниць Пласту, і каже, що дуже сподівається, що ті навички та інформація, яку сьогодні вона і її колеги вам запропонують, вони стануть вам в нагоді не тільки в роботі з дітьми, але й для допомоги самим собі. And so our team today is Teresa, Regine, Stephanie, Bill, Irina, and Matea, and myself, I'm Elaine Miller-Karras. І з нами сьогодні працює команда психотерапевтів і психотерапевток з Америки, серед яких Матея, Ірина, Біл, Стефані, Реджін, Тереза і Elaine. Yes. And so Matea, who spent time in the Peace Corps in Ukraine, she speaks Ukrainian, and she's also a community resiliency model teacher. And so we thought it would be more efficient for Matea to help us with the teaching rather than having to go from English to Ukrainian. And so we're so grateful that she's with us today. І Матея, членкиня команди Інституту травми, провела певний час в Україні, працюючи з Корпусом миру і говорить українською мовою, тому команда вирішила, що частину тренінгу проводитиме Матея з метою зекономити час на переклад туди-сюди. And so today's offering will be giving an orientation to what is the community resiliency model, what are the skills and the concepts, and then on Monday, we're going to talk more specifically about how to use these concepts that we're sharing today with the children that they are working with in Ukraine. І ідея цих вебінарів така, що сьогодні спеціалісти і спеціалістки розкажуть трошки про те, що таке модель стійкості спільнот, які навички туди входять, а вже в понеділок поговоримо про те, як їх використовувати в роботі з дітьми в контексті України. So what we're going to do now is I'm going to pull up the slides, and I want also you all to know that Stephanie has put into the chat, or you're going to, Stephanie, I don't know if you've done it yet, a PDF copy of the slides for them to have, where they can take it and download it onto their computer so that they could also have the slides to look at later. So they'll have that information, as well as we have a handout of the basic skills that we'll also put into the chat for them to have as a reference. І зараз Elaine покаже нам свій екран зі слайдами, але ці слайди також у PDF-файлі скинуть в чат, і можна їх завантажити і ними користуватися, коли вони вам знадобляться. Okay, so are you ready, Matea? I'm going to start. Okay. All right. And just say next slide to me first. So this is, I can just go to the next one. There you go. Thank you. Так, отже, доброго дня всі. Знову мене звати Матея, і я сьогодні буду трохи поговорити про цю модель. І, спочатку я хочу сказати, що це модель, це про нашу спільність з людством. Так, і сьогодні завдяки цій моделі ми прагнемо обговорити нашу спільність з людством через призму біології людської нервової системи, а теж прагнемо відкрити стійкість у кожному із нас, освоюючи базові навички для підсилення відчуття благополуччя.
І можна використовувати протягом життя ці навички. Вони ефективні у різних культурах, і вони теж ефективні для людей із різним рівнем письменності. І коли ми навчаємося, як читати свою нервову систему, ми знаємо, коли будемо у стані дистресі, і на той час використаємося ці навички, щоб перейти на зону благополуччя. Так? Next slide, please. Так. Отже, ми ставимо ці питання, які написано на слайді. Хто або що вас надихає або підтримує, і що або хто допомагає вам пройти через це зараз. And Matea, if you can ask them for the answers for the first two questions, if they can put that in the chat, if they'd like to, invite them to do that. Так, отже, якщо хочете, Олен щойно сказала, що я вас запрошую написати свої відповіді у чаті на ці питання. And maybe Natalia can read them, Natalia, and share what's coming up in the chat for people that might be listening on YouTube Live. There's nothing so far. Okay. And I'm going to encourage maybe Natalia, you might want to put something in there, or Anna, to get started. Так, Елейн запрошує також нас із Анією, я думаю, і всіх запрошує написати відповіді на ці запитання в чат, поділитися, хто або що підбадьорює, або хто допомагає пройти через випробування. Так, у нас вже є відповіді: родина, робота, друзі, робота, юнацтво і друзі. So the answers are like family, work, friends, plus kids, kids, nice music, movies, family, friends, kids, therapists of Trauma Resource Institute. That must be Anya. Good food, some sweets, kids, work, kids, children and husband, family members, work and kids, and plus, and traveling and family. Так, українською читаю. Тут дуже багато схожих відповідей, вочевидь, ми багато в чому схожі, бо нас підтримують родичі, друзі, подорожі, пласт, волонтери, робота, діти, юнацтво. Там була гарна музика, тепер бачу каву, гарна їжа, там ще була солодощі, хтось писав. Терапевти і терапевтки Інституту травми підтримують нашу Аню. Подруга дитинства. Елейн написала, що вона на океані і побачиться з братом, який видужує від раку, і це вперше після коронавірусу, це те, що підтримує її сьогодні. Elaine, I just read out what you put in the chat. Thank you. That's so sweet. I know, I'm so happy. Well, so I just want everyone to also, I want to just say one thing about, with as hard as everything is right now, what we try to do with this model is to remember what else is true. And that can be very difficult when there's a lot of suffering. But as we've just seen, it's not impossible. And it's as important to do that right now as it is to, drink water or to have nourishment, because this nourishes our kind of our soul and our heart and our mind, that what else is true. Елейн каже, що ми з вами, українці, українки, зараз живемо в дуже складний час, але попри все, дивіться, скільки в нас в чаті відповідей, і всі вони такі позитивні і радісні, і це означає, що попри все, що ми переживаємо, відповіді на оці запитання, хто допомагає, чи хто підбадьорює, а в підсумку це те запитання, що внизу на слайді, що ще правда, окрім того, що нам погано і нам важко. Так от, завжди є відповіді на ці запитання, ось що цією вправою ми хотіли сказати. Тобто відповіді знайти можливо, вони є завжди. І Елейн також каже, що шукати ці відповіді, давати відповіді на ці запитання настільки ж важливо для нервової системи, для тіла, для розуму і для серця, як пити воду щодня. Okay. Thank you.
І Over ми to будемо you. більше поговорити про навичка зчитування, але зараз я хочу питати, що ви помічаєте всередині, так? Коли ви читаєте відповіді інших у чаті про їхні ресурси, так? Сім'я, діти, зверніть увагу на те, що ви помічаєте всередині. І якщо ви помічаєте відчуття благополуччя, я вас запрошую просто посидіти з цими відчуттями. I would just like to emphasize at this part, Matea, that it's really important for them to know that when we are experiencing this amount of stress and trauma, that it affects every part of us. You may have already said that, but I always like to emphasize that at this part. Ілейн каже, що... Go ahead, Natalia. Ага, окей, дякую. Ілейн каже, що дуже важливо зауважити, що коли люди переживають, ми з вами, коли переживають стрес і такі травматичні досвіди, то це впливає на абсолютно все, на все, що ми робимо, все, що ми відчуваємо. І це дуже важливо зауважити, що немає, напевно, частини в нас, яка б не зазнала впливу цієї ситуації. Can you go back to the last slide? Sure. I'm sorry. I know it always takes longer. You don't have to read everything too. I think they get the idea too. It's just so to save time. Так, отже, тут є написано поширені реакції на стрес і на травму. Є декілька категорій, і 3 на цьому слайді, і 3 на наступному. І ми про це говоримо, бо часто є багато стигми про ці реакції. І насправді ці реакції дуже поширені і дуже нормальні. І наша система просто намагається справлятися з стресом. Отже, ви можете читати про це на слайді. Окей. Next slide. Yes. Okay. Так. Отже, ця модель основа стійкості і зосередження на стійкості. І визначення модель стійкості включає культивування нашого добробуту, використання наших індивідуальних і колективних активів і сильних сторін. Так, зосередженість на вирішенні життєвих проблем, співчуття, оптимізм і доброзичливе визнання індивідуальних і колективних страждань. І досягаємо всього цього, поки живемо. І за словами Джорджа Бонано, стійкість є найпоширенішою реакцією тих, хто відчуває травму. І це дуже круто, тому що ця модель використовується у всьому світі, і ми стали свідками цієї здатності розвивати індивідуальний і громадський добробут під час і після катастроф, і також під час вирішення проблем нашого життєвого досвіду. Next slide. Отже, у цій моделі ми зосереджуємося на біології нервової системи людини. Ми знаємо, що у нас всіх є нервова система, і вона існує, щоб захищати нас. І ми визнаємо, що людські реакції на стресові або на травматичні події, що впливають на тіло, розум і дух, однакові по всьому світу. І через цю модель ми навчимося прості навички благополуччя. І за допомогою цих навичок ми можемо повертатися у стан благополуччя, який ми називаємо зоною стійкості або зоною все гаразд. І кожна людина може навчитися зчитувати свою нервову систему. І коли ми часто практикуємо ці навички, відчуття радості, вдячності та щастя можна запам'ятовувати і відчувати. І, можливо, навіть виникають новий сенс прощення і співпереживання, або знайдемо новий урок з нашого досвіду. Next slide.
Отже, в цій моделі ми зосереджуємося на нашу спільність із людством. Ми всі маємо нервову систему, тіло і розум, створені для благополуччя і зцілення. І наші реакції на травму, приємні і неприємні, вони дуже поширені по всьому світі. І коли ми звертаємо увагу на самовідчуття, пов'язані з благополуччям, ми переживаємо стан внутрішньої рівноваги. Що більш зосереджена увага, то вище благополуччя. І коли ми плекаємо благополуччя, надія і співчуття можуть поширюватися на інших. Next slide. Так, тепер ми будемо говорити про ключову концепцію, бо ми шукаємо спільну мову. Так, отже, це наша зона стійкості або наша зона все гаразд. І наша мета – це розширити свою зону стійкості. Oops, sorry, could you go back real quick? Thank you. Отже, бути у зоні стійкості – це не означає, що я весь час щаслива, так? Бо це зона все гаразд. Я можу відчувати сум, страх та гнів, коли у зоні стійкості, але мене не переповнюють ці емоції. Коли я перебуваю у зоні стійкості, я можу справитися з щоденними подіями та стресовими факторами. Okay, now next one, please. Так, тепер розглянемо ці ключові концепції. Ми говорили про зону стійкості, але теж є висока зона або зона збудженості, і теж низька зона або зона пригніченості. І іноді стресові або травматичні події виштовхують нас із своєї зони. І сьогодні ми навчимося навички, які повернутися в нашу зону стійкості. Next slide. I think you're on mute, Elaine. Elaine, you're on mute. It looks like you were talking. Oh, well, oh my goodness. I don't know. I mean, were you able to also just emphasize that being in these zones right now, it would be a very common thing for them to be experiencing right now? Because when, just like what Natalia shared with us, that there's a, alert all over Ukraine today, that you can find yourself going in between these zones, high and low, and sometimes never even stopping at the resilient zone because of just this threat that keeps coming in and distressing life as they've known it. So I don't know, Natalia, if you want to add that piece. Yeah, sure. Елейн каже, що коли сильні чинники стресу, от, наприклад, у нас сьогодні в Україні досить багато повітряних тривог, і коли постійні якісь чинники стресу, чи будь-які інші, не обов'язково повітряні тривоги, то ми можемо перебувати або в зоні збудженості, або в зоні пригніченості, фактично не заходячи в зону стійкості, тобто в зону, де нам відносно нормально, звідки ми можемо тверезо мислити, оцінювати ситуацію. Нас може викидати або туди вгору, це тут є в квадратику червоному описано, що ми відчуваємо, коли ми в зоні збудженості, або опускатися вниз, коли нас просто пригнічує. І це нормально. Коли сильні чинники стресу, нормально бути то там, і навіть не заходити в зону стійкості. And it's just something, so, we all go into these different zones. I've been in my high zone. I've been in my low zone. The problem is if we get stuck there,
then it starts affecting our health, not only our emotional health, but our physical health. Like all those common reactions that we talked about earlier can then become just part of how we're living life and not feeling like we can, sometimes be the person that we want to be with what's happening around us because we're so stuck in high and low. І Елейн каже, що взагалі нормально в житті вилітати з зони стійкості або в зону збудженості, або в зону пригніченості. Це нормально для людей, і враховуючи, як ми влаштовані. Але проблема виникає тоді, коли ми застряємо в якійсь із цих зон, коли ми застряємо або вгорі, або внизу, тому що тоді оті поширені реакції, які були на слайдах таких з кружечками, там було багато всякого різного, не дуже хорошого. Ці поширені реакції стають способом життя. І коли вони стають способом життя, ми втрачаємо навіть якусь здатність бути тими людьми, якими ми хотіли би бути, якимись хорошими версіями себе, якимись такими правильними версіями себе, тому що застрягнувши в одній із цих зон, нам дуже важко вже повернутися вийти з тих реакцій. І ще Елейн сказала, що все це дуже сильно впливає не тільки на емоційне здоров'я, оце перебування в зонах, які не дуже окей, а й на фізичне здоров'я, тобто на тіло, на те, як ми себе почуваємо і як ми хворіємо. Thank you. Так, отже, на ці слайди написано поширені реакції, коли ми застрахли у зоні збудженості. Так, отже, спалахи гніву, кошмари, можливо, частий плач, нічні жахи. Отже, це зона збудженості. І на наступному слайді, next slide, please. Тут написано реакції, коли ми застрахли у зоні пригніченості. Отже, можливо, ми втомилися, сумні, очі можуть розширитися, бліда шкіра і так далі. Next slide. Can you just also, add that, you may be looking at these reactions and going, oh no, I'm having some of these myself. And so it's or I'm seeing this in my children or the children that you'll be working with in what you do as leaders. And it's just so important to know that this is just giving you the symptoms, but the skills that we're going to teach you can help with these symptoms. And I often say adversity is not our destiny, and that we can shift away from the stuckness into our vitality again. So I just really want to emphasize, Natalia, that there is much hope about not getting stuck. Елейн каже, що ви зараз можете дивитися на ці симптоми, вони трошки некоректно перекладені, я дивлюсь зараз на цей слайд, але можливо у вас є знання англійської, ви можете це прочитати англійською, в будь-якому разі суть передана. І вона каже, що можете впізнавати ці симптоми в собі, або в своїх дітях, або в дітях, з якими ви займаєтеся, і може виникнути така думка, типу, Боже, що з цим тепер робити? Елейн любить казати, що негаразди – це не є доля, це не є щось, що написано для нас прямо вже на віку. І порятунком від цих проявів перебування в котрійсь із зон поза зоною стійкості, порятунком є ті навички, про які нам сьогодні, я сподіваюся, розкажуть, бо вони справді допомагають з цих зон себе повернути назад у зону стійкості. Дякую, Наталя. Ми говорили на першому слайді про зону стійкості, що наша мета – це розширити свою зону стійкості. Що це означає, так? Однак інколи у нас є вузька зона стійкості. Наприклад, коли я не виспалась, моя зона дуже низька. І щось дуже маленьке може трапитися. Можливо, я тимчасово загубила свій телефон, наприклад. Ця ситуація виштовхне мене із зоною стійкості.
Навпаки, коли моя зона широка, я можу справлятися з дуже важким ситуаціями та емоціями. Отже, наша мета – розширити свою зону стійкості. No matter how narrow the resilient zone, they can widen their resilient zone with skills. Good news. Ілейн це каже, гарна новина. що хороша новина полягає в тому, що якою б вузькою зона стійкості не була, її завжди можна розширити за допомогою навичок. Отже, так само, як у літаку, коли вам кажуть спочатку надійти кисневу маску, так само з стійкостю. Так? Нам треба спершу Нам треба спершу надягаємо маску стійкості на себе, тому що ми не можемо повно допомагати інших, якщо ми теж у зоні збудженості або зоні технічності. Next slide. Yeah. Okay. Так, отже, у нас є 6 навички. Сьогодні ми будемо говорити про ці навички, наскільки ми можемо. І ми будемо починати з навички миттєва допомога. Так, допоможіть зараз. Next slide. Great. Отже, миттєва допомога – це колекція стратегій, і коли за страху зони збудженості або зони пригніченості, ці стратегії можуть допомогти вам повернутися до свого зони стійкості. Отже, є декілька стратегій, і я вас запрошую практикувати вони зараз. So I'm just going to ask Natalia and Anna a question right now. Yeah. Have they used any of the Help Now skills since they've started learning? Because I think it might be helpful for them to illuminate what they have done since they've learned these things. So Natalia, over to you. Thank you, Elaine. Так, Elaine запитала мене і Аню. Аня, готуйся, ти наступна. Проте, бо ми проводимо ці семінари від 25 лютого, і вже знаємо всі ці навички досить непогано, мені здається. Запитує, якими навичками ми користувалися. Оця миттєва допомога стратегії, їх там є порядка 10 стратегій. Це досить такі, я два слова скажу, досить такі прості штуки, націлені перефокусувати нервову систему і мозок на те, щоб вона не думала про щось погане, а повернула себе в стан збалансованості. І моя улюблена з них усіх – це впертися руками в стіну, якраз як дівчинка на картинці. Коли я відчуваю, що моя нервова система розхитується, що я фізично і емоційно втрачаю взагалі, втрачаю контроль, втрачаю розуміння, де я зараз, що зараз, і не знаю, за що братися. Дуже мені допомагає ця навичка, сильно долонями впертися до стіни, і так щосили потиснути, і тоді струсити завжди дуже хочеться оцю таку напругу, і вона майже одразу попускає. Я майже одразу відчуваю, що мені це допомагає. Також дуже допомагає стратегія випити склянку води. Там є така стратегія моєї доньці, в якої теж з тривожністю іноді є проблеми. Дуже допомагає слухати звуки. Там є така навичка почути 3 звуки в приміщенні і 3 звуки назовні. І найцікавіше те, що ми вже знаємо, що ці речі нам допомагають, і вдаємося до них майже одразу, коли відчуваємо, що маємо таку потребу, що ми вилітаємо зі своїх зон стійкості. So I was just telling about my favorite one, pressing against the wall, and also drinking a cup of water also helps me a lot. And I talked about my daughter, who is kind of anxious person in many situations. So she would use the listen to the sounds inside and outside, that strategy. Thank you. Does Anna have anything she'd like to share as well? Аня, чи ти з нами ще чимось поділишся? У мене співпадає ця стратегія про випити склянку води, вона мені дуже допомагає. Я
Колись дуже давно намагалась привчити себе до здорового способу життя і пити достатню кількість води. То це саме зараз мені це виходить. Біля мене завжди є вода тепер. Я за день можу декілька разів застосовувати цю стратегію, навіть коли я не тільки відчуваю роздратування, а коли я розумію, що мені потрібно зосередитись, повернутись там до якогось документу, до якоїсь роботи, від якої я там ніби улітаю. А на вулиці мені зараз дуже подобається, є стратегія, я думаю, що ми про неї поговоримо, коли ми рахуємо кольори. Чомусь мені це дуже зараз підходить саме на вулиці, бо, мабуть, весна, природа розквітає. І, власне, на вулиці, коли я там або сирену чую, або відчуваю якесь там напруження, то, власне, на вулиці мені дуже допомагає, і коли немає поруч склянки з водою, мені допомагає саме ця стратегія. Дякую. So Anya was talking about drinking water, and she said that drinking water is also a great part to maintain healthy lifestyle. And she started drinking lots of water a bit earlier, but now this is very handy in terms of, getting back to your resiliency zone. And she also said about the other strategy about counting colors, that when she's outside and there's no water, she can count colors. And it's spring, so it's really colorful outside right now. So that helps a lot and is very handy. And thank you. And there's also a couple comments in the chat, if you'd like to share. Yeah, sure. Так, у нас є коментарі в чаті. Так, пані Ірина Мудролюбова написала про знайти опору. Не знаю, в якому це було контексті, це було кількома хвилинами раніше. Леся Мирославівна написала згадати, відтворити чи почути 3 звуки, 3 смаки, 3 запахи. Так, це дуже перегукується з тим, про що ми говоримо. І Матея написала, що теж любить цю вправу. Yeah, so we have a comment on just 2 words, like finding something to lean on, and then remembering or listening to 3 sounds or 3 tastes or 3 smells. And Matea wrote that she also loves this exercise about the 3. So what we'll do now then is we'll go through each strategy and we'll give them a little bit of time, Matea, to try them out. So we already talked about water, but we can invite everybody to, if they have something to drink, to maybe take a little water and notice as they go down. So over to, I don't know if Natalia wants to translate that, and then over to you, Matea. Yeah, over to you, Matea. Okay, great. Так, отже, написано на наступних слайдах ці стратегії, і ми трохи говорили про них вже, але зараз ми будемо спробувати їх. Отже, наша перша стратегія – це випити склянку води, соку чи чаю. Отже, якщо у вас щось біля вас, можна випити. І запрошую вас помітити воду у вашому роті та горлі. Should I just keep going? Probably should get going. Наступна стратегія – це торкнутися поверхні. Будь-які. Чи він твердий, м'який, шорсткий і так далі. Можна спробувати. Next slide. Next. Okay. Так. Огляньте кімнату або простір, який ви є, звертаючи увагу на все, що привертає вашу увагу. Можливо, це цікавий колір, а може ви не хочете ні на що дивитися. І це теж добре.
Так, тепер назвіть 6 кольорів, які ви можете побачити зараз. У кімнаті чи через вікно. Так, і теж порахуйте назад від 20 чи 10, наскільки треба. Так, і тепер я вас запрошую помічати, яка температура кімнати або приміщення. Чи вам прохолодно, тепло, жарко, можливо, холодно? Так, зверніть увагу на звуки в кімнаті та зовні. I noticed that there's a couple comments in the chat. Oh yeah, saying it can help to hug someone. Yeah. Taking a breath in and out 10 times and counting. Stephanie shared it following the colors and things with different alphabet. I remember doing that on road trips. Do you want to translate what Stephanie said? Так, отже, Стефані написали в чаті, що її діти люблять стратегію про кольори, так, і коли вони не можуть знайти кольори, вони знайдуть речі, які починаються із літерами, із А, Б. I just want to say about sounds that sounds can be tricky right now, because if the sounds, let's say, of the sirens, or if there's explosions, then listening to sounds may not be something that's helpful. So they may want to avoid this one and go to something else, because actually listening may actually activate someone more and distress them. Елейн каже, що зі звуками оця стратегія зараз може бути трошки недоречна і така неоднозначна, тому що якщо сильно вслухатися, то і загалом звуки зараз можуть бути різні, в тому числі там сирени, які звуки схожі на вибухи, тому, можливо, ця стратегія зараз не дуже ок, але загалом вона працює. Я розказувала про те, що в мене з донькою вона йде на ура, коли в нас тривожність підвищується. І у мене, Наталю, там є запитання по тому, як рахувати. Можливо, ми повернемось до нього. Угу. Ага, так. У нас, Матея, у нас є запитання, чому потрібно рахувати в зворотньому порядку. І пані Леся пише, тому що тоді людина більше зосереджена на цифрах. Я думаю, що це так, можемо уточнити у наших спеціалістів. We have a question, why do we need to count backwards? And then there's an answer from someone that when counting backwards, the brain is more focused on what you're doing. Like, exactly. That's exactly the answer. Так і є. Пані Леся, так і є. І хто ставив запитання, так і є. Бо тоді так, сильніше зосередження. Я пам'ятаю, що на котромусь із семінарій ми говорили, що це не обов'язково 20, тобто цифра 20, вона, як приклад, що це може бути 50, можна рахувати і від 0 до 50, якщо ви будете просто зосереджені на рахуванні, на лічбі, тоді теж можна. Тобто цифри теж можуть бути різні, які вам подобаються. I do want to make a comment about the breath, though, is that because breath can sometimes be a traumatic trigger or reminder,
that if there is a lot of distress, sometimes what people are paying attention to, oh, is their breath is like breathing fast. So if we ask someone to take 10, let's say 10 deep breaths, sometimes it actually can make them more distressed. So when we're talking about trauma, it's oftentimes not as helpful to make that suggestion. And there's other things that we'll suggest when we get into more of the skills. So that they just have to be cautious about that. In our model, we never prescribe breath because we've just seen it so much connected to traumatic flashbacks. Елейн каже про дихання, про те, що дуже часто навіть в побуті так буває, що люди кажуть, коли хтось там збуджений або знервований, кажуть там, ой, глибоко подихати або ще щось таке. Елейн каже, що вони в своїй практиці травматичній стараються уникати цієї прямої вказівки, типу сядь і подихай, тому що дихання може бути, воно може викликати флешбеки, в тому числі якісь травматичні, і тому є інші способи, через оці навички, про які ми зараз говоритимемо далі, є інші способи відволікти увагу людини і заспокоїти людину, щоб не робити цього за допомогою дихання. But I do want to say too, that doesn't mean that for some people it may not be helpful. But when I don't know what they may have experienced, especially with children, I'm very careful about not prescribing breath. І каже Елейн, що взагалі є люди, яким це допомагає, тобто це не є якась негативна річ, але ніколи не знаєш, в кого які можуть виникнути асоціації з якимось таким глибоким диханням, особливо в дітей. Тому вони стараються не використовувати цю стратегію. Okay. Thank you, Natalia. Back to you, Matea. Я теж хотіла сказати, Стефані написала у чаті, але теж можна рахувати за 3 чи 7, наприклад, 1, 4, 7, так і так далі. І це теж допомагає. Так, отже, ось наша наступна стратегія. Можна пройтися кімнатою і помітити, що ноги стикаються із землею. Мені подобається цю стратегію без взуття, бо я можу краще помітити, що під ногами. Так, притисніть руки або спину до стіни. Так, Наталя говорила про це. Next slide. Я думаю, що це була наша остання стратегія. We finished help now. Perfect. All right. So now we're going to get into some key concepts. I want to look at the time and see where we are. I think we have a time for a few key concepts, and then we'll just go right into the skills. We'll do a couple of these, Matea. So I will try not to interrupt you. Так, отже, тепер у нас декілька ключових концепцій, а тоді ми будемо більше практикувати навички. Отже, на цьому слайді ми говоримо про закони природи. І найголовніше це, що у наше тіло теж є сезони, так? І ми не мусимо потрапляти в пастку штормів у нашому тілі, відчути дискомфортно і болю. Ці відчуття із часом пройдуть, так? Можливо, це довго, можливо, це коротко, але вони пройдуть. І замість того ми можемо зосереджувати увагу на самовідчуттях благополуччя і цим змінювати свої переживання. І ця практика приводить до усвідомленості в теперішньому моменті та більш позитивних емоційних станів. І ми визнаємо, що наша нервова система теж має сезони, так? І ці сезони змінюються постійно. Next slide. Отже, через цю модель ми навчимося читати свою нервову систему. І коли ми навчимося розрізняти самовідчуття стресу і благополуччя, у нас з'явиться вибір.
ми можемо вибирати, на чому зосереджуватися у середині тіла. Так, раніше ми сказали, що це біологічна модель. Отже, що це означає? Анатомія – це вивчення частин тіла та їхніх взаємозв'язків. І фізіологія I can't sit on this chair. It's – це вивчення функцій і процесів тіла. Отже, ця модель стійкості спільнот використовує спостереження і знання про нервову систему, щоб допомагати людям вчитися розрізняти самовідчуття стресу і благополуччя. Ми використовуємо знання із анатомії і теж із фізіології, щоб краще розуміти своє тіло. І це все. Next. Okay. Ось цитата про мозок. І це активно використовувані зв'язки між нейронами стають ще міцнішими. І це означає, що те, на що ми звертаємо увагу, зростає. Докладніше про це пізніше. Okay, next slide. We're on the tracking. good. We're to tracking. All right. All right. Are you ready? Так, отже, це дуже ключова навичка у цій моделі. І це як зчитувати самовідчуття. Отже, відчуття відноситься до фізичних переживань в тілі, і кожна думка та емоція мають відповідне відчуття тіла. І вони є ще одним порталом або дверним отвором до розуміння нашого досвіду. І теж зчитування – це основа, як допомагає стабілізувати нервову систему. І зчитування – це як ми можемо помічати або звертати увагу на самовідчуття, на те, що відбувається всередині тіла в даний момент. Так, отже, ми можемо запитати, що ви помічаєте всередині, і наступні ці самовідчуття приємні, неприємні чи нейтральні. І наша мета – це затриматися на приємних або нейтральних самовідчуттях. Okay, так, отже, ми говоримо про нашу нервову систему, так? І наша автономна нервова система має дві гілки – симпатична і парасимпатична. Отже, наша симпатична нервова система контролює органи під час стресу, і наша парасимпатична нервова система контролює тіло під час відпочинку. І це знання допомагає нам краще розуміти стан нашого тіла. Отже, симпатична як педаль газу. Отже, коли вона контролює тіло, є підвищення дихання, пульс, тиск, піт, і є зниження травлення і слиновідділення. Ой, вибачте, це важке слово для мене, але там написано. І навпаки, парасимпатична як гальми. І коли ця система контролює тіло, є підвищення травлення і зниження дихання, пульс, тиск і піт. Отже, ви можете помічати, коли ви у стані дистресу або у стані відпочинку. Next slide. І говорити про наші самовідчуття, інколи ми не практикуємо цю практику. Отже, нам треба навчатися більше слова, щоб говорити на цю тему. Отже, тут написано декілька слов
вплив, про вібрації, про розмір, про температуру. І із цими словами я можу краще говорити про самовідчуття і що відбувається у моєму тілі. Отже, я вас запрошую прочитати цей слайд. I think we can have them do this one. Matea, do you want to lead them now? Having? Yeah. Okay, great. That's what I was going to do. And I'm going to stop the share so we can see each other if they want to do that one. Okay. Okay. Natalia, I wanted to ask, is poterate, is that to rub your hand? Перекласти. Is that the right verb? Потерти руками. Потерти. Okay, that's what I thought. Thank you. Так, отже, зараз ми спробуємо виконати коротку вправу про зчитування. Отже, я запрошую вас так зібрати свої руки. І тепер я запрошую вас почати потирати руки. Ось так. І тепер потріть трохи швидше. І швидше, наскільки ви можете. А тепер зупиніться. Пече. Так. Які відчуття ви помічаєте? Печуть долоні. They burn. Ага, yeah. Mine too. Я теж. Now my hand's cooling down now. Угу. Та, Ілейн каже, що в неї вже охолоджуються долоні тепер. Угу. I feel energy. Я почуваю якусь енергію після того, як ми робимо. Угу. I feel tingling in my fingertips too. Та, в Ілейн таке пощіпування в пальцях. Поколювання. So we're using sensory language, and that becomes very important for when we're helping ourselves regulate our nervous system. Оця вправа, коли ми описували, що ми відчуваємо в долонях, це про використання мови на описування відчуттів фізичних на рівні тіла. Ця мова і здатність це описати, вона дуже важлива, якщо ми хочемо вміти допомагати своїй нервовій системі. There's a part of our brain that doesn't respond to words when we're under extreme distress. It only responds to sensations. So like if you've been ever really anxious and someone said, stop being anxious, it didn't really help because they were using the wrong language. We're using the language of sensation. But if they would have said, I'm wondering if you can, look at the colors in the room, that has the tendency of helping the nervous system settle because of that focus of attention, for example. And then the sensations change. Ілейн каже, що коли ми в стресі, чи коли ми просто там вилітаємо десь із нашої зони стійкості, то в нас підмикається та частина мозку, яка відповідає за сприйняття і опрацювання мови. І перемикається та частина мозку, яка відповідає за сприйняття, власне, самовідчуттів на рівні тіла. Ви, напевно, знаєте, про що йдеться, тому що коли людина дуже сильно знервована чи там не в собі, і їй сказати «заспокойся, заспокойся», це не дає ніякого ефекту, тому що тут ніхто не буде сприймати і опрацьовувати, що це таке «заспокойся». Тому, коли працює ота частина мозку відповідальна за порятунок в стресовій ситуації, до неї краще говорити через мову тіла. І це, власне, те, про що ми говорили трошки раніше, оці всі стратегії, вони про це, вони про мову тіла. Подивися на кольори, каже Ілейн, там, послухай звуки, там, порахуй від чогось там. Це набагато швидше достукується до нашого мозку, коли ми в такому стані. Угу. Так, і я хотіла сказати, що ми використовували цю вправу з руками, так, як спосіб практикувати зчитування, але це для мене теж одна стратегія миттєвої допомоги, так, як ви раніше сказали. Thank you so much. And you know what I'm going to ask for the next section? Irina, you have that lovely story about your mom when she couldn't sleep. And because we're going to be talking about resourcing next, do you think you could talk about resourcing and share that story? And it also will give Matea a little bit of break. Would that be all right? Yes. Mm-hmm. Okay. So the very best way to learn to track is by developing resources.
Одна із навичок, яка Oh, that's the wrong slide. це моя любима навичка. Це Elaine, are we going to resourcing or? Yeah, we're going to resourcing. That was out of space. So yes, now we're in resourcing. Sorry, that slide was in the wrong space. Окей. Це, як я сказала, це моя любима навичка, і Елейн запросила мене поділитися моєю історією. Коли почалася війна, а мої батьки і всі мої родичі в Україні, то моя мама не могла спати, я сама не могла спати, і я думаю, це ви теж багато з вас не могли спати, так? І, мабуть, вже пройшло 2 тижні, і моя мама поділилася, що вона не може геть спати, і я сказала, давай ми з тобою попробуємо зробити таке упражнення, дуже просте. І я її запросила подумати про щось. Це може бути людина, це може бути тварина, це може бути якась згадка дуже приємна, або щось ми можемо придумати, а якщо для дітей, то вони можуть нафантазувати щось таке. І я запросила мою маму щось про таке приємне подумати. Should I go to the next slide, Irina? I'm telling my mom's story. And then, okay. Okay. Yeah, That's right. And then we can. And then, example first, and then I will. okay, perfect. I can do the exercise with everybody if you want. Okay, perfect. Go Right, ahead. Sorry, I just didn't know what to do. All right. Sorry. І тоді моя мама сказала, вона згадала, як вони з батьком зустрічалися, це було 50 років назад. І я їй допомогла, зараз я розповім, як це робить, провела її через ці шаги, оцеї навички. І потім на другий день вона мені сказала, що це була перша ніч, коли вона виспалася, бо вона настільки змогла розслабитися, що вона змогла. І зараз я можу з вами зробити цю навичку, якщо ви хочете, в реальному часу. Я спитаю Елейн. Elaine, is it okay to do this resourcing exercise right now? Yeah, let's before we do that, I want them to see that there's all different kinds of ways to develop resources. So if Matteo wants to go back and do that, and then you can do the resourcing exercise with them. Would that be all right, Matteo? Yeah. Absolutely. Також до того, як Ірина допомагає нас із справою, ми будемо трохи говорити про ресурсність. Так, отже, це наша третя навичка сьогодні. Миттєва допомога, зчитування, а тепер ресурсність. Отже, ресурсом може бути що завгодно, і вони унікальні для кожної людини. Ресурс може бути людина, місце, річ, спогад, чи навіть щось у вас, від чого ви почуваєте спокійно, приємно, мирно, приємні емоції. І теж ресурс може бути справжнім або уявним, і може бути внутрішнім або зовнішнім. Отже, наприклад, один із моїх улюблених ресурсів уявний. І це місце у лісі, якого не існує, де завжди світить сонце, але вітерець завжди прохолодний. І мені подобається думати про це місце і уявити себе там. І це для мене дуже приємно. І я помічаю тепло у своєму тілі, коли я подумати про це місце. І це для мене ресурс, наприклад. Okay, now we can do the exercise. Okay, now I can do the resourcing exercise. Yeah, you can do the resourcing exercise. Yeah, I will do in Ukrainian. Yes. Я запрошую кожного з вас, хто зараз дивиться нас. І попробуйте, як я сказала попередньо, подумати про щось дуже приємне. Це може бути людина, тварина, місце, це може бути ваша фантазія, як Матея сказала, що для неї щось таке уявлене, вона уявляє. І уявіть собі це. А зараз подумайте про цю ситуацію, чи цю людину, чи цю тварину. Подумайте і включіть ваші
органи чувств, сенси. Подумайте, що ви бачите. Уявіть, це які кольори, які форми. І зосередитесь трошечки на цьому. Наступний шаг – це крок. Це у цій уявленій ситуації можуть бути якісь звуки. Якщо це море, то може звук моря, якщо це ліс, то пташки. Якщо це в хаті, то ви можете почути і холодильник, або часи, або ще щось. Якщо з твариною, то звуки тварини. І побудьте з цим трошечки. Наступний крок, ми можемо сюди підключити також наші відчуття на тілі, чи це теплий день, чи це холодний. Якщо ви уявили людину, тварину, то як ви до неї доторкаєтеся, як вона почувається. Як у мене кішка є, і я уявляю, як я глажу своє кошеня. А також це може, а може і не бути, може якісь запахи, а може якісь вкус у роті, а може цього не бути. І я уявляю, що коли ми робимо це зараз з вами, то ви почули хоч трішечки таке релаксацію, таке розслаблення. А зараз я прошу вас подивитися, почути, що ви відчуваєте в своєму тілі. І зосередити свою увагу на або приємних, або нейтральних яких відчуттях. Це може бути все, що угодно, як ми казали. Це може бути якесь тепло, або якась легкість, або трошечки, дуже часто люди кажуть, що щось в грудях трохи полегше стає, або на плечах, або через все тіло це проходить. Трошки побудьте з цим. Your voice is so calming, Irina. Yeah. I don't know what you're saying, but it's very calming. Just Yeah, this is the purpose, right? So there is a comment in the chat. Mm-hmm. Yeah, I was about to read it, if you don't mind. Mm-hmm. Who? You will read, Natalia? You will? Yeah, I can read it and translate it. It's a comment about the resources, that it's very difficult because all the resources are so far, and this makes me feel like crying. Тут є коментар про те, що важко, бо ресурси дуже далеко і хочеться плакати від того. Я думаю, в наших терапевток є на це відповідь. Elaine, do you want to say about so crying? basically this, so for, is it, how do I pronounce her name, Natalia? Let me see. Ksenia? Ksenia. Ksenia. So for Ksenia, tell her that this happens with when we identify a resource, that we often can have tears. And so it's very important that she notice the tears. If she's still experiencing them, if she can let us know, that to notice those tears become important too, because they're connected to the emotions that she's feeling right now in the present moment. Ксенію, Ілен каже, що якщо з'являються сльози, то це, по-перше, нормально, по-друге, теж варто увагу звернути на них, тому що сльози – це теж прояв емоцій, пов'язаний із ресурсом. І, так, я бачу, ви ще щось написали. Спершу згадала квартиру в Києві, було там добре і розплакалась, потім подумала про море на березі Франції і полегшило. Тут ще пані Мар'яна написала, а не Ксенія. Так, про сльози я переклала, про те, що це теж така емоція, на яку варто звертати увагу. Elaine, we have one more comment, but maybe you want to finish with the previous one. Yeah, so I will just say to Ksenia that if she can, it's kind of like to notice the suffering, the sensations connected to the suffering. That's part of our human experience. But also if she can remember, I'll give you an example. Natalia, this may help. Like my grandmother was an amazing resource for me, but she's now no longer on the planet, right? She's died. But I can get very sad and have tears about missing her. But then I can shift my awareness and remember what she gave me as a person. Like she gave me warmth, she gave me love,
She made pancakes for me that looked like Mickey Mouse. We made lemonade together. Look at that. I'm smiling right now because I'm remembering that. And so that's what I want to suggest to her, if there's a way that she can also remember those qualities in the resource, why she'd even think about that in the first place, and see if that can help her feel a little bit better. Мгм. And there's no right or wrong in developing these resources, because it's like a skill that we learn how to identify the resource and touch the suffering and then lean out. Так, Елен каже, що з ресурсами так часто буває, і ми багато говорили про це на наших сесіях, що ресурси можуть мати багато різних граней, і те, що для нас є приємне і рідне, воно також може викликати оцей сум і страждання. Елен каже, що варто якби глипнути на цю сторону ресурсу, про те, що так, він викликає у мене сум, наприклад, і оці сльози, окей, він викликається, але чи є в цього ресурсу ще якісь сторони, щоб можна було вийти з цього, як Елен каже, страждання і опертись на якісь сильніші сторони того ж самого ресурсу. Елен привела чудовий приклад про свою бабусю, яка для неї була великим ресурсом, і Елен каже, що коли згадує її, бабусі вже немає на цьому світі, але коли згадує її, хочеться плакати, тому що її вже немає. Але потім Елен каже, що вона дозволяє собі оцей сум відчути, але потім згадує, що бабуся їй дала, скільки всього залишилося від неї і після неї, скільки спогадів, скільки тепла. Вона пекла для Елен оладки у формі Мікі Мауса. І коли вона все це згадує, то це додає їй сили. Тобто один і той самий ресурс, він, якщо тільки придивитися, він може мати в собі якісь такі грані, які додають сили, а не тільки смутку. So see if she has any comments that she'd like to share with us in the chat, or if she just needs to be quiet, whatever she wants. Natalia. Пані Ксенія, яка поставила це запитання про складні ресурси, можете написати, якщо хочете, можете написати в чаті, що ви зараз відчуваєте, або можете нічого не писати, можете просто побути собі, з собою і з цими своїми думками. Now we have two more comments in the chat. Yes, let's go ahead and take them. Okay, And see if she might want to respond or not. But yeah, I asked her, but the comments are from other people. okay, so let's go ahead and see the other comments. Пані Ірина, ви ставили запитання про ресурси, так? Тому що я так дивлюсь, що люди якби відповідають на запитання про свої ресурси, або просто діляться, я не знаю, так? Бо я пропустила це дуже добре. Отже, у нас тут відповіді про ресурси пішли. Мар'яна пише, що це я вже читала. Спершу згадала квартиру в Києві, там було добре і розплакалася. Потім подумала про море на березі Франції, полегшило. So Mariana wrote about that she first remembered her apartment in Kyiv, where she had a nice life and she cried out. But then she thought about a French seashore, and she felt like a little bit easier. А потім у нас є коментар від Олени. Уявила себе на узбережжі. Перепрошую, у мене просто монітор не дуже добрий. Уявила себе на узбережжі, відчула теплий вологий бриз, здається, після цієї вправи відчула легкість. So Olena wrote that she imagined herself at the seaside, and she sensed this warm and wet wind, like sea wind, and after this exercise she felt easiness in her body, like lightness. And then we have a comment from Lesia, who wrote about Sevastopol. It's a city in the Crimea, temporarily occupied Crimea, about this sea sounds, about the very tasty food, and she sensed hunger to taste that food right now. Так, і від пані Лесі є коментар про Севастополь, що море, смачнючі інжири, пробудилося відчуття голоду за справжнім стегляним жиром. And so, oh goodness gracious, Natalia, tell them to thank them. And so I think that we're seeing when we start learning about the sensations connected to memories, there's not a right or wrong way, because even the sensations that are connected to memories that have dual natures, it's part of the human experience. And so the most important thing is to be able to tell the difference between those sensations of distress and sensations of well-being,
because maybe Sienna can find something that may not distress her, or even leaning into the suffering or leaning out, she might be able to feel or sense some of the other kinds of sensations that also are nurturing to her. So. Елейн каже, що це така як окрема практика навчитися проводити для себе свою ресурсність і навчитися помічати чи розрізняти в цих ресурсах оці їхні різні грані. Але тут немає правильних чи неправильних відповідей, немає правильних чи неправильних ресурсів або способів сприйняття чи реакції на них можуть бути дуже різні. Важливо, каже Елейн, це помічати різницю між оцими реакціями такими не дуже позитивними, тими, які пов'язаними зі стресом, і тими самовідчуттями, які пов'язані з благополуччям. Тому що в цьому вся фішка оцієї штуки зі стійкістю, коли ми навчимося помічати і плекати в собі, фіксувати увагу на цих відчуттях благополуччя, то наша зона стійкості і наше благополуччя, вони ростимуть, щоб не сильно загружати себе у відчуттях, пов'язаних зі стресом, і з якимось сумом, і з цим світом. So see if there's any other comments that anybody is making. No, nothing else apart from what we talked about. Okay, so what I'd like to do now, I noticed that it's 10 minutes to 9, and we can do the other skills on Monday, because we have grounding and gesturing and shift and stay that don't take that long. But I also want to give people the opportunity, if they have questions so far, to ask us questions rather than go to a new skill. Так, Елейн каже, що у нас там є ще 3 навички, які в цьому всьому дуже помічні. Ми про них поговоримо в понеділок. Вони менше трохи часу займають, ніж ті, про які ми говорили сьогодні. Зараз у нас ще є 10 хвилин, і дуже хочеться, щоб у вас була можливість поставити запитання, якщо у вас є запитання. Let's see what happens. Nothing so far. You know, then what I'm going to, if it might happen. So what I'm going to ask is that for our team members that are here that have worked a lot with tracking and resourcing, if there's anything that they would like to say right now about the skills. Так, Елейн запрошує своїх колег, може вони хочуть щось додати. Я можу додати, що в мене була клієнтка, коли вона була дуже довго в терапії, в неї повищена тривожність, і вона сказала мені, це не працює для мене, там біхевіоральна когнитивна терапія не працює, нічого не працює для мене. І вона прийшла з цим запросом, і на першому зустрічі я зробила ресурсний ексерсайз, цей навичку з нею. І вона була дуже-дуже здивована, що це працює. І я кожного з вас запрошую попробувати і довіритися на цьому, і можу попрактикувати ці дні. I said I gave example from my practice, and also I invite everybody to try to use resourcing exercise these days before we meet on Monday, because I think it's a really great technique. Thank you. Thank you, Irina. And Bill, did you have something you wanted to say? Yes, just to say that sometimes just paying attention to our bodies, it really can help us become present here and realize that our bodies are our biggest resource. Біл каже, що іноді просто звертати увагу на своє тіло вже допомагає заземлитися в теперішньому моменті, і тіло може бути нашим найбільшим ресурсом. And recognize that whatever is happening in our bodies is very natural. It's something that we all experience, and if we can just appreciate that, sometimes that can help us be more regulated.
І що будь-які реакції, які відбуваються в тілі, вони природні, вони нормальні, немає в них нічого дивного чи не такого. І вміння визнати це, прийняти це і цінувати, що наше тіло реагує таким цілком природним способом, це також допомагає збалансувати нервову систему. Thank you, Bill. I see that that Regine. Oh, I see. Yeah, but I would like to Яна? Yana, thank you. Maybe let's take Yana's comment first, and then I'll go to Regine and Irina. Go ahead. Yana? Так, дякую. Ну, насправді, я хотіла би просто сказати, що всі техніки, які сьогодні озвучувалися, вони є надзвичайно важливими. І це не лише в такий складний час, а взагалі для ресурсостійкості. І думаю, що добре би було, якби нам вдалося зробити невеличку таку збірочку найефективніших технік, які ми змогли би серед впорядниць розповсюдити, типу як настільна книга «Допоможи собі сам». Це як пропозиція, чи це як ідея для самих себе? Так, як пропозиція, можливо, би просто наші терапевти змогли би правильно це скоригувати, і ми тоді це якби оформили, можливо, і тоді би ми розповсюджували також це серед наших впорядниць. Okay, so Yana says that all these strategies that we were talking about today are very important, and they do help to get grounded and get more balanced, not only during war times, but also in like regular living. And she says that she has this idea of maybe having this small brochure with the like most efficient or most helpful skills that they could share with all their Plast leaders, but they would need like your assistance at maybe taking a look at it after they put it together. Yeah, and tell them we already have made one, so she might want to look at what we have. But if she thinks that she wants to make one that is more directive to the leaders, of course, we would love to see it, and we could give feedback on it. Лейн каже, що в них вже є така брошурка, і можна глянути на те, що вже є, якщо вам підійде. Якщо ви хочете створити таке щось своє, більше, можливо, в контексті роботи в Пласті, то так теж можна, і вони з задоволенням глянуть і дадуть зворотний зв'язок. Це було б чудово, щоб ми, власне, в контекст Пласту це все якби відкоригували. Тому дякую. Yeah, so Yana says they would love to have it like placed in their organization's context. So if you could take absolutely, that, we would love that as well. Okay. And so I see that Mariana. Mm-hmm. Yes. Hello. First of all, I want to say thank you. There are just wonderful words and some needed now. And I listen to them so nicely. Thank you, Elaine and team. And what I want to add that for me, it's difficult to be in a resource when you work, have 2 children, volunteers, and want to keep it up. Yep. Thank you. You're welcome. And and we'll talk on Monday about some of the things that you can do with children too, because sometimes if we even are working with children and we see them, how they can still develop resources, even with all this is going on, it can be nourishing for us and also can be a resource that is right in front of us. So that's always something that I hope might happen. Так, Мар'яна, я перекладу просто для тих, хто слухали, може і не всі розуміють англійську. Мар'яна ділилася своєю вдячністю, так, за сьогоднішній семінар, і казала, що дуже непросто бути в ресурсі, коли і робота, і волонтерка, і діти. Елейн каже, що якраз в понеділок ми поговоримо про дітей, поговоримо про те, про те, як діти можуть самі свої ресурси розвивати, і як це для нас самих навіть може стати ресурсом, бачити, що в дітей є оця природна здатність до власної ресурсності. Thank you. And I wanted to give Regine, she had a comment she wanted to make, and then Irina. I'm noticing that there are other hands, so if that's okay with you, Elaine, maybe I'll pass and let them, speak. Okay. Mm-hmm. Me too. I can pass. I can say it on Monday. Okay, so
All right. So are there any comments or any other hands up? I don't see any hands up right now, but there could be coming. Ілейн каже, що якщо ще хтось має коментарі або запитання, то ще в нас є пару хвилинок. Так, Ірина в чаті написала, що рекомендує практикувати ресурсність оці дні перед понеділковою сесією, спробувати також з дітьми. І ще в нас є запитання від Ірини в чаті, від іншої Ірини, про те, яку літературу рекомендовано читати. We have a question in the chat from another Irina about what literature do you recommend to read? Okay, go ahead. No, that was the question. That was the question. Yeah, what literature do you recommend to read? What literature to read? Oh, goodness. Well, there are many books to read about this. I mean, one is, of course, I've written a book, but it's in English. It's not in Ukrainian. Building Resilience to Trauma, which has all the components of the model. We also have on our website, we have a booklet, very simple booklet in English that probably needs to be translated, Natalia, called the Community Resiliency Model, which has all the different components to this. But the third thing that people can do if they haven't done it yet is they can go to the C Learning Emory University, and they have materials in Ukrainian that they can read regarding the skills, which is called Chapter 2 in C Learning. Так, Ілейн каже, що, по-перше, вона написала книжку про все це, про що ми говоримо, але книжка ще не перекладена українською. Крім того, є брошура на їхньому сайті вона є про модель стійкості спільнот. Це, власне, та модель, про яку ми сьогодні говорили. Її, мабуть, доведеться таки перекласти. І третій момент, є така програма навчальна, вона для вчительства, для використання у школах, соціально-емоційне і етичне навчання українською ЦСН. Воно ґрунтується, там один розділ якраз ґрунтується на цій моделі, про яку ми сьогодні говорили, це другий розділ. Програму СЕН впроваджують зараз в українських школах останні кілька років зусиллями EdCamp, і оцей другий розділ, там всі розділи є українською мовою, і в них дуже багато різних матеріалів українською мовою, і там є і ресурсність, і так, є вже сайт, Матея скинула в чат про СЕН. І цей сайт вже є українська версія, і там є багато дуже матеріалів, можна брати, користуватися, дивитися. And Natalia, the other thing that you know, the booklet that we talked about the other day that I translated, that you translated into Ukrainian, I'm wondering if EdCamp can make that available to them, because that's really directed towards people working with children with all sorts of exercises, but does explain the model as well. So maybe we can check to see whether EdCamp can make that available to everyone. Окей. Також ми з EdCamp перекладали брошуру про використання цієї моделі в малих громадах, по-моєму, в сім'ї, якось так називається брошура про сімейну модель стійкості. Ця брошура є українською мовою. Аня, якщо ти знаєш, де вона, яка вона, і чи може EdCamp нею поділитися з нашими виховниками, виховницями з Пласту, то можливо, до понеділка це питання ми теж можемо якось вирішити, бо я точно знаю, що вона є в перекладі, я їх перекладала особисто. And the final thing, and Natalia, you're probably going to get an email about this if you haven't already. We've been working on the iChill app, and I know we want you to review what we have so far. If Mike hasn't sent you that, he will. He has. He has. Okay, so just explain to them that's going to be available very soon. Так, і є ще одна штука. Вся оця модель є впакована в додаток мобільний, який називається iChill. I як в айфоні, англійська I. А chill як розслаблятися. Його переклали українською мовою, цей додаток, але він зараз на етапі допрограмування і вичитування контенту. Дуже скоро він буде доступний і в iTunes, і в Google, в цьому для андроїдів додатків, в цьому сервісі. Це буквально, я думаю, питання тижня-двох, можливо. І там теж є, це під руками є така штука, буде під руками про всі ці навички, про там базові, дуже такі загальні речі, і про те, як практикуватися. Там можна навіть позначати свою зону стійкості до практики і після практики. Є така навіть штучка. Окей. І це буде на українській мові. Так, я, по-моєму, сказала. Ні, не сказала?
Так, українською мовою, ну, перекладений українською мовою. Англійською він існує вже давно, цей додаток, а українською, власне, за тиждень другий він вже буде. Дякую, Ірина. Я так захопилася, що могла забути про це. Did you want to translate that back for us or not? I'm sorry. I was translating your bit about the IHL, and then Irina added that it's going to be in Ukrainian because I might have missed that. I got so excited. Oh, okay, yes. Yeah, we're hoping, yes, that people then can read it. But I also want to welcome, I saw a little person. Oh, she's a little person with a hat. So I always like to welcome the children when I see them come in. So I'm not quite sure what her name is, though. It's ECR. I don't see what you're talking about. Oh, I don't. So okay. Well, anyway, I saw a little person. Okay. The person coming. Look, she's behind her mom, right? You see that on the little part of the screen. I just want to welcome the child. No, I know. Так, Ілейн каже, що бачить в когось там дитинку в кадрі, то я не побачила, перепрошую, але в кого вона там бігає, то, ну, і взагалі всі дітки, Ілейн завжди дуже радіє, коли діти з'являються в кадрі, тому, є якась котичок, так, ага, але і про діток, я думаю, теж. I just wanted to welcome. Раді бачити, оно, дитинка теж сидить, завжди раді, коли діти теж слухають. There we go. All right. So, all right. Well, here we are. I know we've said we would stop at 9. So we will continue on Monday. We will finish the skills and then we'll talk more directly about different things to do with the children that would be resourceful in helping them also to get into that okay zone, because we know that they're going to, of course, be bumped out because of what's happening right now. Так, отже, ми сьогодні вже закінчуємо. Про решту навичок і про те, як їх використовувати з дітьми, ми поговоримо в понеділок. Це буде така ще практичніша розмова, бо будемо говорити про навички, про те, як з дітьми їх використовувати і в ці непрості часи і загалом, тому що діти теж вилітають зі своєї зони стійкості і їм треба допомагати туди повертатися. Right, and I do see a comment in the chat, Natalia. Yeah, it's a comment about from Lesia about her daughter running around her because they're staying in a shelter due to the air sirens, due to the alarms. So I just want to say to welcome her child, and that we just love seeing the children. So it's okay for the child to be here with us. Пані Лесю, хай буде ваша доня з нами, завжди раді бачити дітей разом з тими, хто нас слухають. Yeah, okay. And I know it must be hard to have them in the shelter, so that our hearts are with all of you as we're ending this today, and we will be together on Monday. And you know, these resources that we just talked about too, that if you are in shelters right now because of what's happening, and it sounds like there's been a blanket warning in Ukraine today, is having children draw their resources can be a very helpful thing for them, as they may be in shelters or in spaces where there's a lot of stress going on because of not knowing what's happening with this current warning. Елейн каже, що ну, вони знають, що в нас усіх зараз повітряна тривога, я теж сижу в коридорі всю цю сесію. Вони дуже за нас переживають і посилають нам усім промінчики підтримки і любові, і ми з ними в їхніх думках і молитвах завжди. І Елейн каже, що з дітьми теж можна практикувати ось ці всі ресурсні практики, тому що дітям теж потрібно якось відновлювати цей свій ресурс, враховуючи, яка стресова ситуація для нас усіх, і не всі вміють з нею правильно самостійно впоратися. З дітьми добре малювати це. Тоді діти зосереджуються і малюють. Irina suggested drawing the resources with the kids. They get more focused. Yes, they can be. It can help them right now. So I'm going to ask our dear Anna if she has anything she wants to say as we're ending this today. Наша дорога Аня, чи має що сказати на завершення? Дякую дуже. Друзі, я хочу сказати, що я скинула всі покликання необхідні, про які ми сьогодні говорили. Всі записи будуть на сторінці YouTube WebCamp Ukraine, і всі посібники, які вже перекладені,
І дякуємо, Наталю, за те, що за твою велику роботу, бо це саме Наталя перекладала всі ці посібники. Вони також є на сторінці, вони є у вільному доступі, то ви можете скористатись і вивчати ці матеріали також додатково. І дякуємо всім. Це була неймовірна зустріч. Я вже чекаю понеділка, коли ми зможемо не тільки опанувати теоретичну частину, а й отримати відповіді на ваші практичні запитання. Я ще хотіла додати, якщо можна, що ці слайди, які скинули сьогодні від Інституту травми, от сьогоднішні, які ми бачили, там потрібно трошечки підправити в деяких місцях машинний переклад. Я це побачила в ході ефіру. Якщо можна, їх сьогодні собі не дуже знімайте і не розповсюджуйте, поки я цього не зроблю. До понеділка потерпіть, будь ласка. Я спробую, не знаю, в понеділок-вівторок це зробити, щоб вони вже були в такому гарному стані, бо там подекуди є такі трошечки неточності, які зачіпляються за україномовне око. So Anya was saying that we will meet on Monday. She is grateful for this session, very nice one, very informative one. Анечка, що ти ще казала, я вже забула, поки говорила про своє, але в будь-якому разі дякую. І у нас є рука від Яни. Yeah, we have Yana wanting to say something. Yes. Я хотіла теж на завершення від всіх упорядників, упорядниць подякувати за сьогоднішню гутірку. Без сумніву, робота над собою – це є одна із найтяжчих робіт, тому, як казав Іван Франко, лупаємо всю скалу. Є техніки, є практики, отже, будемо старатися відновлювати свій ресурс для того, щоб якісно відновлювати наші сходини та роботу з дітьми, тому що ми нашим дітям дуже потрібні, але ми потрібні в першу чергу в ресурсах, в своїх ресурсах. Тому спочатку працюємо над собою, а далі будемо працювати з дітками. Тому до понеділка. Дякую. So Yana said a very big thank you to all of you for offering this session today. It's really important because we cannot work with kids unless we are in resourceful state ourselves. So this was very nice to know how we can get back into our resiliency zone and how to continue working with the kids. So, and that's what we have to do. I mean, that's all we actually can do, is working on ourselves first and then helping others as much as we can. So thank you very much and see you all on Monday. Can I just say one more thing? Is what she's saying is so important, because there is this concept of co-regulation. Because if we're out of our zone and we're trying to interact with our own children or with other children, they're going to pick it up from us. And that's why it's so essential that we, as the adults, try to be as much as possible in our zone of well-being so that we can help the children as well as ourselves and our families. Елейн додала, що Яна те, що щойно сказала, це дуже важливо ще й тому, що є така річ, як співрегуляція нервових систем, коли ми в такому стані. Системи наші і наших дітей, чи тих, хто поруч із нами, вони як такий резонанс з нами входять і можуть перебирати на себе теж цей стан або збудженості, або пригніченості. Тому робота над собою, в першу чергу, це дуже важливо, тому що це безпосередньо впливає на наше найближче оточення і особливо на дітей. Дякую всім за сьогоднішню присутність. Дякую за ваші, я особисто хочу подякувати за вімкнені камери. Мені завжди дуже приємно бачити обличчя людей, які кивають і усміхаються. Дякую, що вас сьогодні так багато, і сподіваюсь, побачимося в понеділок. Хай у всіх будуть гарні і мирні вихідні. Yeah, so see you all on Monday. All right, see you all on Monday. Thank you so much. Papa. Please be safe. Yes. Thank you, Elaine. Thank you, everybody. Thank you. Bye.